Як Артем за допомогою тата став менше грати в комп'ютерні ігри і був цим задоволений. Артему було 8. Він був допитливим і веселим хлопчиком, який найбільше любив дві речі – морозиво з карамелью і комп'ютерні ігри. Після школи він одразу мчав додому, кидав рюкзак і сідав за ноутбук. Ігри затягували. Півгодини перетворювались на 2, а потім й на усі 3. На домашнє завдання часу залишалося мало. Щоб погуляти на свіжому повітрі, часто взагалі не було часу. А засинав Артем дуже довго та й спав не дуже міцно. Татові це зовсім не подобалося. «Артеме», – одного вечора голосно сказав тато, заходячи в кімнату. «Знову ці стрілялки. Ти ж обіцяв годину, а вже 10 вечора». Артем здригнувся і нервово натиснув на паузу. Я забув», – пробурмотів він, не піднімаючи очей. «Забув? Вже 3-й день поспіль забуваєш», – зітхнув незадоволено тато. «Мені це набридло. Забираю ноутбук до кінця тижня». «Що?» – Артем підскочив. «Але ж це несправедливо». «Несправедливо – це те, що ти не можеш себе контролювати», – відрубав тато і вийшов, зачинивши двері. У ту ніч обоє не могли заснути. Артем лежав у ліжку, стискаючи подушку. Йому було прикро й сумно. Він не хотів злитися на тата, але почувався незрозумілим. А тато сидів на кухні з чашкою кави, думаючи, я ж просто хочу, щоб він виріс здоровим і щасливим. Але, здається, ми обоє робимо щось не так. Минуло декілька днів. У будинку було якось тихо. Артем сидів із книжкою, але думки все одно поверталися до комп'ютера. Тато щось лагодив у гаражі, але постійно думав про сина. Якось тато прийшов до Артема і мовчки сів поруч. Обоє мовчали кілька хвилин. А потім тато сказав: «Знаєш, я не хочу бути злим, я хвилююся за тебе. Я бачу, що ти любиш грати, я розумію, це цікаво. Але ми повинні знайти спосіб, як це робити правильно. Бо зараз ми обоє тільки злимось і тоді погано себе почуваємо». Артем уважно дивився на тата. Йому було приємно, що той говорив спокійно і без наказів. «А можна домовитись несміливо?» – спитав хлопчик. «Саме це я і пропоную», – усміхнувся тато. «Давай разом складемо угоду». Так у них з'явився договір про екранний час. Вони разом написали наступне: 1 година на ігри щодня після уроків, якщо виконані домашні завдання. В один вихідний 3 години з перервами на прогулянку та допомогу по дому. В інший вихідний ігровий вечір із татом. Тато повісив листок на холодильник, і Артем сам став нагадувати про нього татові. Здивувався навіть сам собі. Стало легше, без сварок, без відчуття провини. Тепер було достатньо часу і на домашні завдання, і на прогулянки, і на здоровий сон. А найцікавіше сталося за тиждень. Тато підійшов до Артема і каже: «А що, якби ми разом створили гру?» «Свою?» – очі хлопчика загорілися. «Справжню гру? Ну хоча б простенько, я навчу тебе деяких програм». Так почалася нова пригода. Не тільки грати, а ще й створювати. Артем почав менше грати в чужі ігри, бо хотів зробити свою. Зараз, коли хтось запитує Артема, що він любить, він відповідає: «Люблю комп'ютерні ігри, люблю гуляти, а ще люблю проводити час із татом, бо ми з ним справжня команда». Мораль цієї історії така: найкраще рішення не заборона, а спільна домовленість і повага. Коли дорослі говорять з дітьми як із рівними, народжується довіра, а з довіри народжуються справжні зміни.